Отож, шановні телеглядачі, як я і казала, сьогодні ми разом з усім світом відзначаємо річницю пам'яті жертв Голокосту. І я пропоную вам представити нашу гостю. Це Лариса Левченко, директор Державного архіву Миколаївської області. Спочатку нашого ефіру ми казали про Холокост загалом. Зараз ми будемо балакати про те, як це відзначилось на Миколаївській області. Отож, вітаю вас. Доброго дня. Я бачу, у вас архівні документи так, вже в руках. Так, я спеціально взяла ці архівні справи. Це документи, в яких матеріали Надзвичайної комісії по розслідуванню злочинів нацистських окупантів на території Миколаївщини. Це судова справа, в якій йдеться про розстріли на Миколаївщині. І це ще лист Іллі Еренбурга з Москви сюди на Миколаївщину. Це 44-го року оригінал, в якому написано про те, що в Снігурівському районі навіть не були ще, після вже звільнення, довгий час не були ще поховані жертви Голокосту. І документи слідчої справи, і ще деякі копії, і хронологічні, перелік хронологічних довідок, в яких ми виявили відомості про масові розстріли євреїв на Миколаївщині. І це хронологічні довідки, ці почнемо з них, вони складалися відразу після того, як територія Миколаївщини була вже звільнена від нацистських окупантів. І по кожній сільській раді, по кожному населеному пункту працювала комісія, яка опитувала людей і підраховувала, скільки ж було розстріляно людей. Тож я пропоную почати з цих документів. Ну от подивіться, от Миколаївська область, Христофорівська сільська рада Баштанського району, розстріл 13 євреїв, Нагартавська, Березнегуватська селищна рада, нині Березнегуватська, 762 євреї, Благодатнівська сільська рада Благодатнівського, нині Арбузинського району Миколаївської області, розстріл 19 євреїв. Причому, що в цих деяких із цих хронологічних довідок, коли ми говоримо про встановлення імен жертв Голокосту, це не завжди можна зробити, тому що є тільки число цих розстріляних людей, але немає, прізвища не вказані. Особливо це важко зробити стосовно тих людей, які приганяли сюди з Одеської області, Вінницької області, з Молдавії, там, Бесарабії, Трансністрії. Було замордовано і навіть не було відомо, так, як їх звати. Так, невідомо. І родичі навіть не знають, де знайти. Невідомо. І це вже пройшло стільки років, що цю роботу і неможливо, мабуть, провести. Ось підемо далі. Новокраснинська сільська рада Благодатнівського, нині Арбузинського, 5 євреїв. І так, Лиса Гора, 247 євреїв, ось пригнані з Одеси в село Миколаївка Веселинівської, нині Миколаївської сільської ради, 460 євреїв, і по Новокраснинській, нині Луб'янській сільській раді, а трошечки я переплутала, значить там 71 єврей, там по Новокраснинській 460 і 1300 йде село Степанівка Очаківської, нині Миколаївської сільської ради. Оце, ну так можна... За цими документами можна сказати, да, що майже у кожному 800, от дивіться, які числи йдуть, кількість, 800, 400 далі, 1570, 578, ну, кругом різні. Не йде річ навіть про якісь десятки, це тисячі, да, замордованих. Це тисячі людей, це просто тисячі людей. От я такі зробила копії таких, оцих, як вони виглядають, ці хронологічні довідки, ну це копії. Не оригінал. Це рукописно обходила комісія, обходила сільську раду, опитувала людей. Назва населених пунктів. Да, назва населеного пункту і скільки саме загинуло людей. От у нас Григоро-Гадючанська сільська рада, значить, селище Гадюча, Новогригорівка, Новопетровка, Первенець. І от вони були захоплені румунсько-німецькими окупантами 11 серпня 41-го року. І скільки було тут, туди ж пригнали людей з Одеси, і 1100 осіб там були розстріляні. І так по кожному з них ми будемо, можемо зібрати, ми кількість то можемо зібрати. У нас є отакий документ, що це акт Державної комісії про злочини, які тут заподіяли німецько-румунські загарбники
період окупації, значить, це по селу Богданівка. Я так розумію, це оригінали вже. Це оригінали йдуть цих документів, рукописні, а потім воно передруковувалось, є ще й друковані. Ну, мені цікавіше було взяти от такі рукописні документи. І ось тут іде, значить, розповідь про це все. Російською мовою. В перших числах ноября 41-го року в селу Богдановка під конвоєм румынських жандармов начали перебивати партії мирних совєтських граждан, в тому числі старики, жінки і діти, согнані по приказу румынських окупаційних властей із Одеси, Вінницької області і Молдавської ССР. Далі йде, хто очолював це все, значить, керували цим сим плутаньор Малінеску Ніколай і помощник його Березку Ніколай. І вони розміщували цих людей у свинарнику в радгосп Богданівка був. І там туди було до листопада 41-го року пригнано десь 54-55 тисяч осіб. І вони знаходились там, де загон був для свиней на 200 свиней, туди заганяли 2000 чоловік. От. І ось тут одна людина, він вижив, Філіп Борисович Климов. Він згадує, характеризує... Це записи очевидців. Да, це та людина, яка там була, він потім, як кажуть, чудом выжил и давал свечения. Да. Условия жизни лагерников были ужасны. В свинарнике, где раньше помещалось 200 свиней, находилось около 2000 человек. Вместо подстилки значит, для свиней осталась только прелая солома, на которой лежали люди, а значительная часть людей, в том числе старики и дети, находились под открытым небом. Здесь невозможно читать. Примерно 27 декабря 41 года я брал воду у колодца, куда подошла женщина-еврейка из лагеря брать воду. В это время на улице показалась подвода, на которой было трое румын. Один из них соскочил с подводы и начал вынимать оружие, чтобы застрелить ее. Она не просила помиловать ее, но просила отпустить ее в лагерь. Очевидно, у нее там были дети. Однако она была здесь же убита, и труп ее лежал возле колодца в течение 5 дней. Вот. Это другая очевидец, Кабанец Вера Павловна дает вот это свидетельство. В начале декабря 41 года румынский префект Галтянского уезда подполковник Ионеску Модест прибыл в село Богдановка. Здесь он приказал местному населению доставить в лагерь печеный хлеб и лично в сопровождении румынского офицера продавал этот хлеб заключенным по цене 5 рублей золотом за 500 грамм. Собранные золотые монеты и ценности были ему везены. 20 декабря 41 года из Голты, это Первомайск, да, если не знают, то в лагерь на нескольких подводах приехал вооруженный карательный отряд 60 человек под командованием немца Гегеля. На рассвете 21 декабря начались массовые расстрелы, которые продолжались до 15 января 42 года. Наиболее интенсивные расстрелы происходили 21, 22, 23, 27, 28, 29 декабря 41 года. В период 24-26 декабря карательный отряд уехал в Голту на рождественские праздники. Заключенным лагеря было приказано за это время соорудить земляную плотину размером в длину 12 метров, а в высоту 1,80 м. Назначение этой плотины заключалось в необходимости задержать потоки крови, которая струилась по склонам оврага в реку Буг. Раздетые догола заключенные направлялись к краю оврага, подталкиваемые ударами прикладов, железными палками. Группы по 15-20 человек устанавливались на колени на краю обрыва лицом в овраг, после чего палачи карательного отряда числом 25-30 человек, располагавшиеся в 3-5 метрах от своих жертв, производили из винтовок выстрелы. С края обрыва убитые, а часто только раненые жертвы падали на дно оврага, где был сложен гигантский костер из соломы, камыша и дров. Специально выделенные числа расстреливаемых рабочие бригады складывали тела, скатывавшиеся на этот овраг. Маленьких детей палачи сверху сбрасывали живыми в пламя этого костра.
Рабочие бригады у костра производили работу в глубоких лужах крови. Это просто, ну, це просто неможливо, розумієте, читати і неможливо навіть усвідомити, уявити, да, ставлячись так до людей, поїхати святкувати. Зжигання трупів не прекращалось ні днем, ні ночью. По ночам жителі села Богдановка видели из своїх домов большое зарево из совхоза Богдановка і ощущали доносившийся до них запах горевшего человеческого мяса. Это тут є у нас ось по місту Миколаєву. Это обвинительное заключение военного прокурора Украинского округа по делу о зверствах немецко-фашистских захватчиков в городе Николаеве Николаевской области. Значит, здесь есть вот свидетель Свиридовский, прізвище его, він згадує, це вже Миколаїв. Тоже российскую мову. В сентябре 41 года по приказанию коменданта города Николаева и начальника полиции все еврейское население, дети, взрослые, престарелые, должны были покинуть город Николаев. Утром 14 сентября улицы, ведущие к кладбищу, были забиты идущими евреями. Население города с плачем провожало толпу евреев, идущих на кладбище. Я лично сам был очевидцем шествия евреев-смертников. Сам ходил к кладбищу, забитому евреями, в количестве около 10 тысяч человек всех возрастов. В течение 3 дней гестапо, полиция и жандармерия на автомашинах вывозили с кладбища евреев и расстреливали во врагах. Разом с евреями расстреливал еще и цыган. Теж є дані трішечки менше, але всі вони затримувались і розстрілювались разом з євреями. То це є день пам'яті не лише по тим жертвам людей єврейської національності, які загинули, а ще й циган. От. І тут є і по іншим населеним пунктам, це можна читати і читати до безкінечності. У мене ось таке питання до вас. Якщо хтось зараз зацікавиться з наших телеглядачів, чи можуть вони прийти до архіву і також подивитися ці документи для того, щоб доторкнутися до історії? Ну, безумовно, що ці документи ми виставляємо, виставки робимо. Минулого року ми взагалі заходи проводили там у себе в архіві, запрошували на семінари студентів, викладачів шкіл і викладачів вузів, і читали там лекції. Ми зібралися там всі, хто свого часу пройшов стажування в Міжнародній школі Голокосту в Яд Вашем в Єрусалимі. І намагалися донести цю всю правду шляхом виставки, яку ми підготували, свідчення про Шоа. Цього року, от буквально на наступному тижні, наш архів починає великий проєкт з організацією, яка співпрацює з архівом Яд Вашем. Ми вже передавали туди, до того архіву, списки людей, які ми укладали, які ми змогли, прізвища яких ми змогли виявити в наших архівних документах, а тепер вони будуть робити самі копії цих документів. Можливо, якщо Яд Вашем збере взагалі з усього світу і акумулює у себе ці всі прізвища, то тоді буде зрозуміло, наприклад, хто з Одеської області був сюди пригнаний, хто був з Молдавії пригнаний. Може, тоді легше можна буде ці імена відновити. Але, як я розумію, більша частина загиблих людей, їхні імена просто невідомі. Просто невідомі, тому що неможливо. Колись у мене був такий випадок у практиці роботи, коли дитина залишилась живою, вона виросла і вже жіночка такого поважного віку звернулася по довідку до архіву, що її батьки були розстріляні. Вона каже, ну як же так, ви не можете підтвердити. І ви знаєте, ну безвихідна ситуація, не можна підтвердити, що вони були розстріляні в тому селі. В тому селі, вона каже, навіть пам'ятник є і нанесено там, але документальних свідчень немає. Ніхто не питав, як їх звати, їх просто розстрілювали. А чи звертались до вас родичі загиблих для того, щоб віднайти своїх рідних? Часто звертаються, але є такі випадки, коли ми можемо підтвердити, а є знов таки, я кажу, випадки, коли немає можливості. Ось лист Ілії Ерінбурга, вже такий цікавий оригінал. Значить, в листі йдеться про те, що в одному з на території однієї сільської ради Снігурівського району, значить, був
колодязі. Це 44-й рік, і в тому колодязі 747 трупів. Євреїв, яких розстріляли, ніхто їх прізвище не знає, хто вони були, такі ті люди. От. І той колодязь стояв відкритий, ніхто їх не ховав. І він от з цього приводу, тут є назва, це восьмий участок, ну я не знаю, чи та зараз такий адміністративно-територіальний поділ, чи є та сільська рада, Ерштмайського сільського совєта Снігирьовського району. От. І отут він пише, що жертви зброшені в колодязь, в ньому знаходиться 747 трупів. Несмотря на це, колодязь стоїть і понині відкритий, а також не має ніякої гради. Прошу вас розслідувати ці факти і результати, сообщити по адресу редакції газети «Красна звезда» в Єренбургу. Справа в тому, що за радянських часів ставлення до Холокосту було таке, що це приховувались ці події, євреї називались совєтські граждані. Звичайно, що стільки-стільки загалом колишні території... А наскільки змінилася ситуація з незалежністю України? Наскільки почались розповідатися ці факти, закриватися? Ці факти почали розповідати і про них почали говорити, мабуть, уже з тим, як Україна стала незалежною, або, може, трішечки раніше, ну, в основному вже в період незалежності, коли світ став більш відкритим. І, ви знаєте, маю сказати за такий факт, що взагалі в світі це не лише характерно для Радянського Союзу, і в світі це замовчувалося. От, і коли в Ізраїлі вже був як незалежна держава заснований 48-го року, а 53-го року був прийнятий окремий закон про меморіалізацію жертв катастрофи єврейського народу, був створений меморіальний комплекс Яд Вашем, то ще і тоді діяльність цього комплексу була утруднена тим, тою загальним ставленням світу і різних країн, і їх урядів до цієї проблеми. Але був такий німецький злочинець Ейхман, і ну, там свої, це взагалі окрема історія, той Ейхман командував транспортами, які направляли євреїв в концтабори до газових камер. І його розвідці ізраїльській вдалося його захопити, і був суд, який мав міжнародний такий резонанс. Після цього суду, от в процесі цього суду, вперше збиралися усні свідчення людей. Перше це документувалося, і люди після цього почали говорити вголос про те, що вони пережили. Свої спогади надавати. Там була навіть в цьому меморіальному комплексі була створена тоді кінолабораторія, і записували люди просто записи їх свідчень, що вони пережили або свідками чого вони були. Так що у мене до вас, мабуть, останнє вже на нашу розмову питання. У вас людини, яка дійсно пов'язала своє життя з історією не тільки Миколаївщини, а й України. Чи є сенс у тому, що ми відкриваємо ці факти минувщини, чи навчаються люди на своїх помилках? Я не знаю, чи навчаються люди на своїх помилках, але відкривати це треба. Говорити про це треба, може когось, чиюсь душу це затроне, і запобігти, щоб запобігти таким випадкам. Якщо ми скажемо, що після того, як відбувся Голокост, випадки геноциду за національною ознакою або за якоюсь іншою ознакою не повторилися у світі, ми просто скажемо неправду, так? Ми можемо наводити і наводити ще після того, і в інших країнах знищення людей масове, і приховування цих фактів, і в багатьох країнах працюють такі так звані комісії правди, які власне, це такі історико-архівні комісії і юридичні, це під егідою ООН, які встановлюють факти за документами, розслідують факти геноциду і виносять це все на міжнародну спільноту і на міжнародний суд проти тих злочинців, які творять цей геноцид.
Тож я дякую вам сьогодні за дійсно плідну інформативну розмову. Дякуємо, що принесли сьогодні ці архівні документи для того, щоб миколаївці, які, можливо, ще не зовсім розуміють, що таке Холокост і як ці події проходили, і як вони торкаються саме Миколаєва та Миколаївської області. Я дякую вам. Нагадую, що сьогодні до нас завітала Лариса Левченко, директор Державного архіву Миколаївської області.